20 липня на виконання окремого доручення президента ДП НЕК «Енергоатом» Петра Котіна на Хмельницькій атомній електростанції та у місті-супутнику Нетішині відбулося позапланове командно-штабне навчання за участі органів управління та сил цивільного захисту Хмельницької області. Відпрацьовувалися дії як на самій Хмельницькій АЕС, так і відпрацьовувалися дії сил цивільного захисту в місті і в області. Місто проводило заходи щодо проведення евакуації населення, область проводила заходи щодо створення проміжних пунктів евакуації, прийому відповідних громадян. Залучені підрозділи відпрацьовували взаємодію у разі виникнення позаштатної ситуації на об'єкті критичної інфраструктури, спричиненої військовою агресією РФ проти України. В ході навчання була здійснена перевірка готовності штабу керівника аварійними роботами на майданчику, груп інженерної підтримки та інформаційного забезпечення на можливу позаштатну ситуацію. Відпрацьовано практичні навички із прогнозування та оцінки наслідків радіаційної аварії, інформування щодо результатів моніторингу радіаційних показників та надання рекомендацій центральним та місцевим органам влади щодо захисту населення. Реалізовано відповідні заходи щодо взаємодії зі службами Головного управління ДСНС України в Хмельницькій області та його районних підрозділів. Основна ціль даних тренувань була направлена на виявлення слабких місць, закріплення, можна так сказати, тих навиків, які вже були, і відпрацювання всіх елементів двох планів. Планів щодо реагування на ліквідацію радіаційної аварії на АЕС і плани по евакуації. Представники територіальних громад, які згідно сценарію входили до зони можливого поширення наслідків надзвичайної ситуації, мали можливість на власні очі поспостерігати за ходом проведення навчань і також були залучені до заходів з організації та проходження збірних евакуаційних пунктів. Сільські ради ОТГ повинні розуміти, як поводитися з цим інформаційним повідомленням, як на нього реагувати. Вони повинні так само відпрацьовувати ці дії по збору, по виконанню, в першу чергу, рекомендацій їм так само надсилаються. Тренування також передбачали проведення евакуації персоналу, незадіяного в ліквідації наслідків надзвичайної ситуації з території промислового майданчика ВПХС та розгортання пункту дезактивації на маршруті слідування. Умовно, ми вчора відпрацьовували, що автобус, який підійшов на пост дезактивації, він проводить дезактивацію, повертається на промплощадку за іншим персоналом, який підлягає евакуації, а персонал, який пройшов санітарну обробку або так же само радіаційний контроль, він направляється вже чистий автобус, який знаходиться в чистій зоні, сідає і вже прямує до міста. Готовність сил та засобів територіальних громад та структурних підрозділів ДСНС під час командно-штабних навчань перевірив перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. В ході запланованих заходів він разом з представниками служби з надзвичайних ситуацій відвідав промисловий майданчик атомної станції. За участі генерального директора ВПХС Андрія Козюри, делегація оглянула внутрішній кризовий центр та оцінила забезпеченість персоналу на випадок виникнення позаштатних ситуацій. Проведення подібних командно-штабних навчань дозволяють відпрацьовувати на усіх рівнях практичні навички реагування на надзвичайну ситуацію та убезпечити мешканців зони спостереження від можливих загроз.